Перед тим, як ми вас познайомимо з нашими гостями, з ними будемо спілкуватися у цій студії, хочу нагадати, що сьогодні 20 березня – це Міжнародний день відмови від м'яса. І чому саме вони є тут, ми будемо з ними спілкуватися. Давайте познайомимося з тими гостями. Альона Бондаренко закінчила Чернігівський національний педагогічний університет імені Шевченка. Вчилась на технологічному факультеті. Вегетаріанка протягом 2 років. У вільний час полюбляє готувати корисні солодощі з насіння, сухофруктів, фруктів та овочів. Хобі – подорожі, читання книг, написання віршів. Богдан Бондаренко закінчив Київський славістичний університет, вчився на факультеті фінансів. Зараз займається копірайтингом. Себе називає вегетаріанець на 70%. Вільний час приділяє подорожам. Доброго ранку. Раді вас вітати. Дякуємо, що завітали до нас у студію. Ну і знаєте, почнемо з основного запитання. Олено, Альоно, правильно, так? Альоно, як так вийшло, що ви вирішили відмовитися від м'яса? І я так розумію, рибу ви теж не їсте. Ні, я рибу також не їм. Я з вегетаріанством познайомилася завдяки своїй подрузі, яка була вегетаріанкою на той час. Я так цим захопилась і вирішила також спробувати це. Але я це зробила дуже так раптово і різко. І, в принципі, я далеко так не зайшла насправді першого разу. І я знову повернулася до м'яса. І вже потім, через якийсь час, коли я цей досвід прожила, зробила певні висновки, я почала відслідковувати той стан, який я відчуваю після прийому їжі. Це була якась така важкість. Мені моя інтуїція підказувала, що якби так не має бути. Їжа має підтримувати в житті для дій, для творчості, для чогось такого. Я почала більше відслідковувати свій стан після певної їжі і зрозуміла, що все-таки м'ясо дає якусь важкість певну. Це, власне, був такий свідомий вибір, відмова від м'яса, не через якісь там погляди, знаєте, тому що є різні, насправді, аспекти, через що люди відмовляються. Ви, от, власне, відчули свій організм і вирішили відмовитись. Так, насправді, я вже змогла відмовити саме тоді, коли я підійшла до цього з мотивом якби любові до себе і до свого тіла. Так у мене вийшло це зробити. І я наважилася зробити експеримент 2-тижневий. Я вирішила на цей час відмовлюсь від м'яса взагалі, і там 2 тижні я витримаю це зробити, це не складно. І, в принципі, після цього я так і не повернулася назад. Я відчула, що це мені так набагато комфортніше і набагато легше. Пане Богдане, скільки ваш день відмови від м'яса вже триває? Ну, найдовший день у мене був, напевне, 9 місяців. Да. Але час від часу, ну, як я вже колись вам раніше казав, інколи до батьків приїжджаю, і ну, мені дуже важко відмовити, наприклад, своїм батькам, коли давно вони мене не бачили, а вони приготували смаколики, я не можу відмовити. Тому звичайно, мама хоче наготувати сином м'ясом, салом, смачненьким. Ну як скажеш, мама, я вегетаріанець, я не їм, правда? Ти вже кажеш, як мама, хоча дітей в тебе немає. Але ось розкажіть вашу історію, як так сталося, що ви ось відмовилися від м'яса? Особисто я? Особисто, напевне, знаєте, з егоїстичних питань. От чесно, саме так. Ну, по-перше, дійсно набагато легше жити. Ну, от самопочуття набагато краще. Ну, звичайно, там є ті питання, ну, це ж дієтичні і тому подібне. Безпека, тому що хвороби передаються через м'ясо, це все також. Ну, але й плюс. Егоїстично я це стосується. Мені легше з дружиною набагато. Скажіть чесно, просто дружина вирішила, що вона вегетаріанка і вона вам перестала готувати м'ясо, так? Так, а я удачі дуже, я не готую практично. То просто ви коли сказали, що передаються всякі хвороби, ось мені аж погано стало, тому що сьогодні плову я не вернув з м'ясом з ранку. Давайте без такої інформації буде для мене. Альона, якщо серйозно, як ви намагаєтеся знайти консенсус з чоловіком в плані того, якщо вам треба готувати їжу, і от чоловік каже, я хочу м'ясо. Бувало таке? Можливо, таке було на початку, тільки на самому. Зараз такого вже не буває. І я коли почала переходити на вегетаріанство, я одразу з чоловіком поговорила, що мені це дуже важливо. І я хочу сама перейти на вегетаріанство і навіть не мати ніякої справи з м'ясом рибою взагалі. От, мені неприємно з нею працювати на кухні. От, то, в принципі, я одразу пояснила і ми домовилися. Тому що... у випадку, якщо хочеться м'ясо, треба їхати до мами. Так.
По ідеї, так. Скажіть, ось чим можна замінювати корисні елементи, які є в рибі та м'ясі? Завдяки вегетаріанству можу сказати, що ми познайомилися з великою кількістю продуктів, яких ми до цього не знали і не вживали взагалі. Це були дуже приємні відкриття, тому що, відмовившись від м'яса, почали купувати, наприклад, той же самий нут бобові, сечевицю, хоч це начебто виглядає дуже просто, що тут такого, але от поки їсти м'ясо, якби на них не звертаєш уваги. Просто ви розумієте, що зараз нас дивляться глядачі, і, можливо, після ваших слів їх життя також зміниться. Тож це дуже серйозно, я не жартую. Ось, тому що я вже чую, якийсь вплив на себе відчуваю. Вже животик починає бурчати, так? Ні, але тим не менш. Окей, а якщо рибу замінювати, чи можна? В принципі, я так думаю, що варто більше прислухатися до свого тіла, що саме хочеться. Ми більше почали їсти насіння льону для себе відкрили, соняшникове насіння також почали більше вживати, горіхів найрізноманітніших. Тобто раціон змінюється і замінюєш більш новими і цікавішими для себе. Я так розумію, що ви вегетаріанка, тобто ви не вживаєте рибу і м'ясо, але чи вживаєте ви, наприклад, ті самі яйця чи молоко, адже є, знаєте, такі різні ступені відмови від продуктів тваринного походження, і дехто навіть не вживає мед, вважають, що це ніби творіння бджіл. Наскільки ви вегетаріанці? Я молоко та яйця я вживаю поки що, мед я дуже люблю. Я від цих продуктів не відмовлялась повністю, але інколи я відчуваю, що коли переходиш на вегетаріанство, тіло вже просить легшої їжі. І коли до себе прислуховуєшся, то вже можеш відчути, яка їжа більш важча, яка більш легша. І молоко, воно має якусь таку свою таку важкість, інколи я від нього також відмовляюсь періодично. І заміню його на рослинне молоко, із кокосу, із мигдалю. Готую це власноруч, і мені це дуже подобається. Богдана, якщо раптом хочеться все ж таки якогось стейку, чи замінюєте його на соєве м'ясо? Я знаю, що його теж використовують, для того, щоб ніби і м'ясо, а ніби і ні. І які продукти полюбляєте наразі більш за все, в разі заміни саме для м'яса і та риби? Так, я використовую соєве м'ясо, і ми навчилися, до речі, його дуже смачно готувати. Знаєте, перший раз смак був незвичний, це давно вже було, звісно, для нас перший раз, але насправді ми так звикли, і це насправді дуже смачно. А ще хочу додати про Альонкіні слова, про те, що це насправді не вживати м'ясо, стало набагато легше жити, тому що, знаєте, особливо після обід, як гарно пообідаєш, завжди клонить нас на сон. То, наприклад, в останні роки я вже цього не знаю. Чесно, продуктивність виростає в рази, тому що нема такого бажання, є набагато ефективніше використання часу і продуктивність виростає. Скільки часу триває цей адаптаційний період, коли організм розуміє, що я м'ясо, риби більше не хочу, воно мені не потрібно? От скільки проходить часу між починаннями і між усвідомленням? Мені здається, що дуже важливим є мотиви, тому що я коли відмовлялася від м'яса з мотивом збереження тварин, це було складно і організм не хотів перелаштовуватися взагалі, оскільки він не готовий був. Є і звички, яким більше 20 років в моєму випадку, і переконання, оточення, це все дуже впливало. Але коли я почала більше прислуховуватись до свого тіла, якби я місяць просто нічого не робила, тільки відчувала. Я сказала собі, нічого не буду робити, тільки просто відчувати, який вплив їжа дає мені. І після цього ще 2 тижні. І це все, насправді. В мене ніколи більше не було якогось потягу до м'яса. Я радила б не відмовлятися від м'яса і риби одночасно, можна відмовитись від чогось поступово, тобто я спочатку виключила м'ясо, а десь за декілька місяців вже тільки я виключила рибу, щоб це було комфортніше і легше для організму. А пане Богдан, чи виникає ось коли, я впевнений, що виникає, так? Особливо, якщо ви їздите до мами їсти ці м'ясні смаколики, ось таке неймовірне бажання з'їсти шматок м'яса. Якщо воно є, знаєте, ось як кажуть з цигарками, потрібно почекати 6 хвилин, перетерпіти і потім вже не хочеться. Ось як у випадку з м'ясом? Чесно сказати, такого відчуття у мене немає.
От правда, немає. Тому що я це теж думав, чому так? Вроді би, що я ж люблю і любив м'ясо, але річ в тому, що, наприклад, чим довше ти його не вживаєш, тим менше тобі його хочеться. От просто. Є бажання, от, наприклад, на слідуючий день, як дійсно я поїм м'ясо, наприклад, тоді на слідуючий день мені щось дійсно його хочеться. Можливо, із-за того, що просто організм легко адаптується. Якщо він розуміє, що м'яса не буде, він перелаштовується автоматично і бере необхідні речовини уже з усіх інших, там, бобових, наприклад, той же самий соєве м'ясо і далі. Якщо говорити тоді про самий початок, то напевно було спочатку важко переналаштуватися і зрозуміти, що можна використовувати замість м'яса і риби. З якими типовими помилками зіштовхувалися на початку, коли починали цей шлях? Найперше, з чим я зіштовхнулася з такою помилкою, це дійсно не зовсім коректні мотиви. Вони мені не підходили просто. Тобто недостатньо було мотивації, щоб змінити раціон і ті переконання, які є в голові. Це така була проблема. Але і також на початку було, що, знаєте, від м'яса вже начебто вирішив відмовитися, але ще толком немає чим заповнити це. І потрібно просто мати терпіння і лояльність до себе, декілька днів просто прожити, шукаючи якісь нові рецепти, нові продукти. Це, напевно, і все. Якби особливих складнощів чи такого нічого не було. Ми вам дуже дякуємо, насправді, за цю розмову. Чим більше говоримо, тим більше цікавих питань, які, знаєте, йдуть вглиб.